Богдан Андрій щодня їздить містом на велосипеді. Каже, так зручно та економно. Мені добре. Зарплата однакова, вона майже не піднімається. А ціни ростуть, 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 ростуть. І обідно, що ми нічого не можемо доказати, нічого не можемо зробити. І куди б я їздив би з такою зарплатою? Натомість міським транспортом користується пан Ігор. Та коли є можливість, намагається зекономити, якщо погода дозволяє. Їду на велосипеді, якщо ні, їду на маршрутці або пішком. Якщо маршрутки, звичайно, забиті у нас по утрам. Та додає, дорогами міста на велосипеді їздити небезпечно, тож треба бути дуже обачним, особливо в сніжно-морозну погоду. Та ні, я пішком пойду, по холоду і по снігу. Водії ж після збільшення тарифів на проїзд втратити пасажирів не бояться. Хай ходять пішки, мені все одно. Діло в тому, що запчасті дорожають, все дорожає, а проїзд вже скільки вже. А як ви ставитеся до підвищення цін на маршрутках? Мало. На то і вийде. Економити можуть пенсіонери, каже пані Любов. На роботу жінка їздить за своїм посвідченням. Говорить, через те, що тролейбуси ходять не за графіком, доводиться платити у маршрутках. Там пільга не діє. Я економлю, тому що я пенсіонер, робочий пенсіонер. Ну, якщо я сажусь в маршрутку, я ж вже не економлю. А тролейбуса нету, приходиться сідати. Яка економія тут? А робота не чекає. Опоздаєш, наказан будеш. Тролейбуси, у них велике розстояння, особливо, коли в час пік, звісно, мало тролейбусів, але хоча б в час пік, желательно, щоб ці тролейбуси їздили. Пасажири, що користуються комунальним транспортом, можуть зекономити, якщо придбають проїзний квиток. Зараз він коштує 240 гривень на місяць. Це ще буде по старій ціні, а з січня буде по новій. Виходить дві поїздки кожен день. А якщо більше поїздок, то це вигідно. Також проїзд у комунальному транспорті безкоштовний для пільговиків. Надія Торопенко, Віктор Сліпець, телеканал «Донбас».